Швидше до Європи. Віднині перетнути кордони з Польщею стане простіше. На західному кордоні запрацював модернізований прикордонний пункт пропуску Краковець-Корчова. Облаштували його в межах українсько-польського проєкту «Відкритий кордон» за кошти польської сторони. Планується, що пропускна спроможність пункту пропуску збільшиться наполовину. Насамперед, це стосується вантажних перевезень. Кількість смуг для вантажівок збільшили з 4 до 10. Зеленим коридором пропускають бензовози та зерновози. Водій вантажівки Олег врешті потрапив на територію пункту пропуску. У довжелезній черзі до кордону чоловік стояв більше тижня. З прошлої суботи в колейці стояв. Сьогодні тільки виїжджаю з накопителя, ось заїхав на оформлення. Будемо дивитися, поляки будуть працювати. То да, нас тут то заб'ють всі 10 смуг, а туди на виїзд, як воно буде, це вже ж геть інша справа. Зараз постаємо тут, а всі будемо чекати, поки там усі пороз'їжджаються. Перед пунктом пропуску черга із вантажівок завдовжки близько 7 кілометрів. Водії фур кажуть, таких черг раніше не було. Через російське вторгнення кількість ваговозів збільшилася щонайменше вдвічі. Черги стали більші. Скоріше не було таких черг. І звідтам черги, і туди черги. З початком повномасштабної збройної агресії ми спостерігали значне накопичення вантажних транспортних засобів. Зараз у зв'язку з блокуванням морських портів, відповідно, саме зараз з'являється категорія таких вантажів, яка була непритаманна до цього автомобільним пунктам пропуска. Відповідно, дана категорія тепер перетинає україно-польський державний кордон. Через те, що заблоковані морські порти, уся логістика переорієнтувалася на суходіл. Черги на деяких пунктах пропуску сягають 25 кілометрів. У нас є черги на словацькому кордоні, у нас є черги на румунському кордоні. І все це наша проблема, наш великий ворог, тому що якщо ці товари не вийдуть, ми не отримаємо гроші, за які буде жити наша економіка. Нині перетнути українсько-польський кордон стане легше, принаймні на пункті пропуску Краковець-Корчова. Його збільшили та модернізували у межах українсько-польського проєкту «Вільний кордон», мета якого – ліквідувати вузькі місця на пунктах пропуску. Для вантажівок кількість смуг збільшили із 4 до 10. Для легкових автомобілів запрацювали 6 модульних павільйонів митного та паспортного контролю. Приблизно місяць тому назад наші президенти на спільній зустрічі домовились, що ми будемо рухатись у напрямку спільного контролю на кордоні, у напрямку президент Польщі сказав взагалі, що колись кордонів між нашими країнами по суті не буде. І ось приблизно менше ніж за 2 тижні, за 10 днів ми зробили те, чого тут багато років не могли зробити. Ми погодили чергові фінансові вкладення на кілька мільйонів злотих, і протягом останнього періоду буде ще запущено ще 5 пунктів обслуговування вантажних автомобілів. Їх загалом буде 15. А ще окремі смуги матимуть пасажирські автобуси. Запрацюють вони за 2 тижні. Таку саму модернізацію планують зробити і на інших пунктах пропуску на західному кордоні. Марта Шикулева, Радіон, Львівська область, 5 канал.